Привіт! Зараз продовження до мого попереднього розмовного відео про омегу-3. Поговоримо про холестерин та серцево-судинні хвороби. Отже, холестерин – це органічне жироподібне з'єднання, яке має життєво важливе значення для нашого організму. Міститься він тільки в насичених жирах, тобто в тваринному жирі та в морепродуктах. Так, я не помилився, і в морепродуктах. В рослинних жирах його немає. Холестерин міститься абсолютно в любій клітці нашого організму – мембрані клітини. Він нам потрібний завжди, кожний день. Клітини постійно оновлюються, для цього нам стає критично необхідним холестерин. Із холестерина синтезується величезна кількість гормонів, в тому числі і статевих гормонів. Без гормонів людина дуже-дуже швидко старіє. І коли лікарі спеціальними препаратами, статинами зменшують рівень холестерину, вони по суті пришвидшують старіння. Це логічний висновок. Холестерин також є важливим компонентом жовчі, яка допомагає засвоювати холестерин. Тобто холестерин допомагає засвоювати холестерин. Вітамін D синтезується під впливом сонячного світла із холестерина. Отже, бачимо, холестерин має величезну кількість корисних функцій, і спеціальне його пониження в крові не сприяє ні здоров'ю, ні довголіттю. Коли їжа багата холестерином або жирами попадає в 12-палу кишку, виробляється багато жовчі, яка дозволяє його засвоювати і розщепляти жирні кислоти. По факту холестерин стає свобідним. Зараз я трохи спрощено, не дуже детально опишу подальший процес. Холестерин не розчиняється в крові, і щоб пройти кровотоком, йому потрібні спеціальні переносчики – хіломікрони. Це є попередники ліпопротеїдів. Коли вони попадають в печінку, то печінка починає вже безпосередньо синтезувати ліпопротеїди. Це контейнер стінки, які складаються з білка, тобто з протеїнів. За це говорить навіть сама назва – ліпо, жири, протеїди, білок. В цих контейнерах холестерин і продовжує свій шлях до місця призначення. Ліпопротеїди, якщо спрощено поясняти, є двох типів – ліпопротеїди низької щільності, тобто тоненька білкова капсула, в якій багато жиру, та ліпопротеїди високої щільності, в яких товста, дуже щільна білкова капсула, а жиру небагато. Головна функція ліпопротеїдів низької щільності – перенести побільше холестерину до місця призначення. А так як я вже говорив, що холестерин нам потрібний завжди і всюди, вони є критично необхідними, не дивлячись на те, що вважається так званим поганим холестерином. Ліпопротеїди ж високої щільності з товстими білковими стінками і малою кількістю жиру є факторами зворотнього зв'язку. Тобто несуть невикористаний, по суті, надлишковий холестерин назад до печінки. Якби по-простому, то вони запобігають створенню холестеринових бляшок. Все лишнє ними забирається і транспортується назад в печінку. Тобто вони вважаються якби гарним холестерином. А печінка вже цей невикористаний холестерин перетворює назад в жовч. Тобто створюється такий собі холестериновий обіг. І для цього процесу критично важливим стає наявність достатньої кількості білка. Тобто, якщо ви їсте мало білкових продуктів, організм просто не має достатньо пластичного матеріалу, щоб синтезувати ліпопротеїди високої щільності. І просто не буде цих важливих контейнерів, які будуть нести лишній холестерин назад в печінку. Задумайтесь над цим. Цим і пояснюється відсутність атеросклерозу в ескімосів та інших народів, які їдять морепродукти. Наприклад, так звана середземноморська дієта, чи те, як харчуються японці. Це не завдяки омезі-3, а завдяки величезній кількості білка, яку вони отримують з морепродуктів. Також цим пояснюється атеросклероз у в'язнів фашистських концтаборів, які не отримали достатньо з їжі ні холестерину, ні білка. І ще, вегетаріанці на серцево-судинні патології хворіють не рідше, ніж м'ясоїди. До речі, як би це не парадоксально звучало, але морепродукти в своєму складі також мають холестерин. Хто не вірить, набираємо в гуглі «холестерин в продуктах харчування», і ви самі в цьому переконаєтесь. Зараз поговоримо про те, чому не потрібно боятися холестерину в продуктах харчування. Дивіться, беремо верхню граничну норму, яка допустима на даний час – 250 мг холестерину на 100 мл крові. В нашому організмі приблизно 6 літрів крові, тому в крові має бути присутньо приблизно 15 грам холестерину. Щоб отримати таку кількість холестерину з їжі, вам потрібно буде з'їсти відразу, наприклад, 8 кг вершкового масла. Ну як, здивував вас? Тому не потрібно боятися харчового холестерину. Потрібно боятися малої кількості білка в вашій їжі, щоб судини мали пластичний матеріал для оновлення, щоб організм мав що синтезувати ліпопротеїди високої щільності і було гарне співвідношення так званого поганого та гарного холестерину. По суті, харчовий холестерин складає приблизно 10% від всього холестерину, який знаходиться в нашій крові.
Остальні 90% будуть синтезовані самим організмом, як правило, печінкою. Якщо ви не будете вживати холестерин з їжі, він все одно буде синтезований в достатній кількості, так як потрібний нашому організму завжди і всюди. Яка ж причина виникнення атеросклеротичних бляшок? Моя версія така. При пошкодженні стінки судин ліпопротеїди низької щільності транспортують холестерин до місця пошкодження, щоб залікувати, заштукатурити його. Це пошкоджень. Ліпопротеїди високої щільності повинні забрати надлишок холестерину та транспортувати його в зворотньому напрямку. Якщо їх дуже мало, холестерин накопичується в місці ушкодження, утворюється так звана холестеринова бляшка, яка звужує судину, перешкоджає кровообігу, підвищується тиск, появляється місцева гіпоксія, до органів поступає недостатньо крові, недостатньо білка для оновлення. Но далі йдуть нові пошкодження, нові бляшки, замкнене коло. Але чому ж пошкоджується судина? На мою думку, в основному все та ж недостатня кількість білка в харчуванні. Але більшість лікарів вам скаже, ні в якому разі не можна багато білка. Це страшний удар по нирках. Не дивлячись на те, що нові дослідження вже давно спростували цей міф. До речі, про це, напевно, буде одне з наступних моїх відео. Тому для медиків набагато простіше буде об'явити ворогом номер один – холестерин. Тим більше, що це на перший погляд вкладається в логічний ланцюг. Але це тільки на перший погляд. Холестерин тільки виконує лікувальну функцію, заліковує, що пошкоджено. Але медициною завжди все перевернуто з ніг на голову. Замість того, щоб лікувати причини, лікують наслідки. Причому навіть залікувавши наслідки, не беруться за причини. По суті, сажають людей на пожиттєву фармакологічну підтримку. Прописують дорогостоячі статини. Це медичні препарати з купою побічних ефектів, які знижують рівень холестерину, забуваючи, що холестерин є життєво необхідним для нас. Нема холестерину, нема чим заліковувати пошкоджені судини. Нема або мало холестерину, нема або мало гормонів. Нема гормонів, швидке старіння і смерть. В кого генетично міцніший організм, протримається трохи довше. Хто слабший, якраз на пенсію і на цвинтар. Попутно, як би ненароком, до статинів ще вам, як правило, доплюсують омегу-3. Обов'язково дорогу для надійності. Відео про омегу-3 обов'язково подивіться на моєму каналі. Я гарантую вам, ви будете здивовані. Отже, на мою думку, що спричиняє пошкодження судин? Перше, як я вже і говорив, відсутність або мала кількість білка в раціоні. З білка складається інтима судин, взагалі всі судини. Якщо його недостатньо, нема пластичного матеріалу для оновлення, судини пошкоджуються. Крім того, нема з чого будувати ліпопротеїди високої щільності. Друге, недостатня фізична активність, а це в свою чергу недостатній або поганий кровоток, який несе поживні речовини для оновлення. Крім того, фізична активність підтримує еластичність судин, укріпляє їх. Далі, третій фактор – це об'єднаний з перших двох. Старіння організму, чому це відбувається? Із-за низької фізичної активності, адже фізична активність за межею комфорту стимулює виробництво омолоджуючих гормонів. Нема активності – нема гормонів. Бідне на білок харчування – нема білка для оновлення. Організм різко старіє і втрачає здатність до самовідновлення. Четверте, якщо ви курите, то чадний газ буде пошкоджувати судини і, звичайно ж, там буде відкладатися холестерин, щоб заліковувати ці пошкодження. При цьому, якщо немає достатньо білка для побудови ліпопротеїдів високої щільності, цей холестерин буде там залишатися і утворювати холестеринові бляшки. П'яте. Відсутність в раціоні вітамінів групи В. Зокрема, вітаміни В1, В6, В9, В12 приймають участь у нейтралізації такої небезпечної речовини, як гомоцистеїн, який, накопичуючись в організмі, атакує внутрішні стінки судин, інтиму. Крім того, вітамін В3 або вітамін ПП, або ще одна назва нікотинова кислота, дуже ефективно нормалізує концентрацію ліпопротеїдів в крові в сторону збільшення ліпопротеїдів високої щільності, тобто гарного холестерину. Шосте. Цукровий діабет та навколодіабетичні стани також активно сприяють пошкодженню судин. Сьомий фактор. Низька кількість спожитої рідини. Мало води, густа кров, поганий кровоток, посилене навантаження на серцевий м'яз, потенційно можлива гіпоксія, потенційно можливе пошкодження судин, відсутність достатньої кількості білка, знову ж таки, посилить цей процес. І восьма, на мою думку, причина – це надлишок натрія в організмі. Натрій затримує воду, спричиняє набряки, хронічно підвищує тиск, що також може призвести до пошкодження судин.
Тому висновки. Ведіть здоровий спосіб життя. Завжди рухайтеся. Ходіть в тренажерний зал. Кожний день ходіть пішки. Слідкуйте за харчуванням, щоб було достатньо вітамінів та мінералів, достатньо білка, достатньо пластичного матеріалу для відновлення. На мою думку, кількість білка має складати 30-40% від вашого раціону. При цьому калорійність не має бути дуже низькою. Це можливо тільки на короткому якомусь етапі, ця низька калорійність. А взагалі ви повинні повноцінно отримувати пластичні матеріали та енергію. Ви повинні бути в своєму енергетичному балансі. І тут стає критично необхідним підрахунок калорій, що я завжди пропагую. І пийте, завжди пийте достатньо рідини. Мінімум 300 мл на кожний кілограм вашої ваги. Можна більше, я особисто п'ю більше. Не потрібно чекати на спрагу. Спрага – це сигнал СОС. Не потрібно доводити до сигналу біди. При всіх цих умовах серцево-судинні хвороби вас оминуть, вам не потрібно буде навідуватись до лікарів і пожиттєво приймати статини. Ви не будете старіти і довше будете залишатися молодим. Якщо вам сподобалась моя інформація, ставте лайк, підписуйтесь на канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.